Держава має лобіювати інтереси підприємств, щоб вони розвивалися та виходили на нові міжнародні ринки. Про це під час відвідин харківського Турбоатому заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, в Україні більшість заводів збанкрутувала через високі податки і закриті ринки, і відродження таких підприємств дасть змогу відродити українську економіку. Завод, його колектив сумів устояти в складних умовах, перевооружитися, модернізуватися, утриматися в ринку, наростити производство. І от на цьому заводі можна подати приклад, як треба працювати для того, щоб забезпечити рост производства, забезпечити робочі місця. І я вважаю, що государство повинно допомагати таким підприємствам, лобірувати їх інтереси на внутрішньому ринку, захищати внутрішній ринок, щоб товари, які производяться тут, покупались турбины, покупались нашими энергетиками. Я очень доволен посещением, потому что вижу, что есть примеры, есть вообще на что равняться.